Доброго дня, шановні колеги! Темою нашої сьогоднішньої лекції є анатомія дихальної системи. Ми розглянемо загальні аспекти будови верхніх і нижніх дихальних шляхів, легень, плеври та середостіння, а також філогенез, онтогенез і аномалії дихальної системи. Життєдіяльність живого організму і її підтримка характерні зв'язком з навколишнім середовищем і низкою процесів, які, власне, і забезпечують цю життєдіяльність. Одним з таких процесів є дихання. Дихання забезпечує надходження в організм кисню в складі повітря, використання його в біологічному окисленні органічних речовин і виведення з організму вуглекислого газу. В результаті біологічного окислення в клітинах звільняється енергія, яка необхідна для життєдіяльності організму. Участь кисню в окисних процесах тканин живого організму довів у 1777 році відомий французький учений Антуан Левуазьє, один з основоположників сучасної хімії. Це було важливе відкриття не так для морфології, як для медицини в цілому. На підставі цього відкриття, яке підтвердило пророчі слова «вогонь життя підтримується одними й тими самими частинками повітря», англійського лікаря Джона Майова у 1626 році, було в подальшому вироблене правильне уявлення про газообмін у легенях під час дихання. Розрізняють два види дихання. Перший вид – це загальне дихання. В цьому процесі бере участь уся поверхня тіла. Клітини, тканини, слизові оболонки, зовнішні покриви. Загальне дихання мають одноклітинні та найпростіші багатоклітинні організми. Другим видом є органне дихання. Цей вид дихання здійснюється при наявності спеціальних органів, зябровий апарат, легені. Дихання за допомогою органів властиве всім хордовим, в тому числі і людині. З появою такого дихання загальне дихання в організмі не зникає цілком, а певною мірою зберігається у вигляді газообміну через шкіру та слизові оболонки. Дихальний процес, точніше органне дихання, у тварини людини можна розподілити на три основні фази. Перша фаза – зовнішнє дихання. Це легеневе дихання, в якому здійснюється обмін газами між зовнішнім повітрям і повітрям альвеол. Дифузія газів в кров або з неї в альвеолярне повітря. Для забезпечення зовнішнього дихання потрібні певні умови. Необхідне поновлення вмісту кисню в тому середовищі, де знаходиться організм. На сьогоднішній день питання наявності кисню в зовнішньому середовищі довкілля є надзвичайно важливим. Зокрема, у повітрі великих розвинутих промислових міст мало кисню, тому триває невпинний пошук шляхів його поповнення, регенерації. Наявність мембран, які мають здатність до дифузії – це властивість активно пропускати гази в обох напрямках. Вологість мембран, які беруть участь в газообміні. Достатня величина контактуючих поверхонь з цими газами. Необхідно також додати, що в зовнішнє дихання можна включити і газообмін через шкіру, і шлунково-кишковий тракт. Але у людини їх частка не є великою, складає всього 1-2% від загального об'єму. Друга фаза – транспортне дихання – це зв'язування газів з кров'ю і перенос їх до тканин
і від тканин, або транспорт газів, кисню, вуглекислого газу, кров'ю до всіх органів і тканин. Третя фаза – дихання внутрішнє або тканинне. Це процес обміну кисню та вуглекислого газу між кров'ю і тканинами організму. Дихальна система виконує лише першу фазу, тобто забезпечує зовнішнє дихання. Дві інші фази є функціями судинної системи організму і всіх його клітинних структур. В дихальній системі можна виділити повітроносні шляхи, які забезпечують вентиляцію, надходження в легені повітря і виведення його назовні, носову порожнину, глотку, гортань, трахею, бронхи, а також орган, в якому безпосередньо і відбувається газообмін – легені. Крім перерахованих вище, дихальна система виконує також інші функції. В її структурах є утвори, які здійснюють очищення, зволоження і зігрівання або охолодження повітря, що надходить з зовнішнього середовища, а також такі, що сприймають запахи, забезпечуючи нюхову функцію. Тому в порожненні носа на початку повітроносних шляхів є нюхова зона. Дихальні шляхи, особливо верхні, мають в підслизовій основі добре розвинені венозні сплетення, що забезпечують підігрів повітря, а також велику кількість серозних і слизових залоз, які виділяють рідину для його зволоження. Легені відіграють велику роль у водному обміні, адже 15-20% води виводиться з організму саме легенями. Дихальна система приймає активну участь в підтриманні кислотно-лужної рівноваги, а також виводить вуглекислоту. Легені є одним з найбільших депо крові в організмі. Вони приймають участь в підтриманні постійної температури тіла. Через дихальну систему можуть виділятися не тільки вуглекислий газ і водяна пара, але також і інші легколетючі речовини, такі як алкоголь, ефір, хлороформ, ацетон, аміак тощо. Дихальна система виконує і захисну функцію. В легеневих альвеолах є багато вільних макрофагів, які захоплюють мікроорганізми, частинки пилу. Захисна функція дихальної системи обумовлює спеціальні захисні рефлекси, такі як чхання, кашель, густе виділення слизу, які сприяють виведенню шкідливих речовин. Також структури дихального апарату приймають участь в звуку та мовотворенні. Важливою анатомічною особливістю дихальних шляхів є їх ригідність. Дихальні шляхи мають щільні стінки, які не спадаються, тому просвіт їх не закривається при нахилах і поворотах голови, при поворотах тіла, а також при зміщенні органів. Вдихуване повітря може потрапляти в дихальні шляхи через ніс або ж через рот. Фізіологічним є носове дихання. В порожнині носа знаходиться нюхова зона, рецептори якої сигналізують про наявність в повітрі шкідливих речовин. В слизовій оболонці носової порожнини багато слизових і серозних залоз, які постійно змочують поверхню носових ходів, що сприяє зволоженню повітря. В підслизовому шарі носової порожнини і додаткових повітроносних пазух, особливо раковин, розміщені сильно розвинені венозні сплетення, які підтримують постійну температуру слизової оболонки. Площа поверхні слизової оболонки в порожнині носа є досить значною, тому проходить швидке підігрівання холодного або охолодження гарячого повітря,
яке надходить у верхні дихальні шляхи. Слизова оболонка дихальних шляхів на всьому протязі покрита миготливим епітелієм. Рух війок епітелію сприяє видаленню з дихальних шляхів пилу, частинок слизу, мікроорганізмів тощо. В цьому і полягає надзвичайно важлива дренажна функція дихальних шляхів, в першу чергу бронхіального дерева. Порушення дренажної функції призводить до розвитку захворювань легень і бронхів. Дихання через рот, при якому значною мірою випадають вище вказані важливі функції носової порожнини, сприяє розвитку захворювань запального, алергічного, вірусного чи бактерійного походження. Через глотку повітря потрапляє в гортань, а далі в трахею і бронхи. В гортані знаходиться звужена ділянка дихальних шляхів – голосова щілина. Слизова оболонка над і під голосовими зв'язками є рефлексогенною зоною, подразнення якої викликає кашлевий рефлекс, а дія сильних подразників – спазм голосової щілини, тобто забезпечує функцію захисту. Трахея і особливо бронхи – головні апарати для здійснення дренажної функції дихальної системи. В зв'язку з наявністю в стінці бронхів м'язової оболонки можлива зміна їх просвіту, що дозволяє регулювати приплив повітря. Разом з тим, спазми м'язової оболонки бронхів спричиняють важку хворобу – бронхіальну астму. Легені – пульмонес – основний апарат зовнішнього дихання. В них проходить обмін газами зовнішнього повітря в бронхах з альвеолярним повітрям, в альвеолах – дифузія газів через альвеолярно-капілярну стінку в кров або ж з крові в альвеоли. Величезна кількість альвеол – 700 мільйонів, і велика їх площа – 90 метрів квадратних, а також значна поверхня капілярів, що оточують альвеоли. 80-85 метрів квадратних визначають достатню швидкість дифузії газів. Легені мають значний запас функціонуючої тканини. При нормальних умовах в стані спокою функціонує лише приблизно половина легеневої тканини. Дихальна система, система респіраторіум або ж дихальний апарат, апаратус респіраторіус складається з дихальних шляхів і парних дихальних органів – легень. Дихальні шляхи, відповідно до їх розміщення в тілі, можна розділити на верхні та нижні. До верхніх дихальних шляхів відносяться зовнішній ніс, носова порожнина, приносові пазухи, глотка або ж горло. До нижніх дихальних шляхів відносяться гортань, трахея, бронхи. Зовнішній ніс, назус екстернус, має форму тригранної піраміди, сформований кістками, хрящами, сполучною тканиною, зовні вкритий шкірою, а всередині вистелений слизовою оболонкою. Виступаючий зовнішній ніс є специфічною ознакою людини. Ніс відсутній навіть у людиноподібних мавп, що, ймовірніше, пов'язано з вертикальним положенням тіла людини, ослабленням жувальної функції, а також з розвитком мови. Ніс має корінь – радікс назі, спинку носа – дорзум назі. Знизу і спереду закінчується верхівку – апекс назі або ж кінчиком носа. Два отворі – ніздрі, нараз – сполучають зовнішній ніс з навколишнім середовищем. Вони обмежені крилами носа – аля назі. З порожниною носа зовнішній ніс сполучається через грушоподібний отвір – форамен піріформіс.
Основу носа утворюють носові кістки та лобові відростки верхніх щелеп. До хрящів носа відносяться великі крилові хрящі, малі крилові хрящі, додаткові носові хрящі, хрящ носової перегородки. Ніс вкритий шкірою, яка не має волосяного покриву, в ділянці верхівки та крил та щільно зрощена з розташованими під нею тканинами. А також містить велику кількість сальних залозів. Колір шкіри носа залежить від кровонаповнення. Форма носа у людини досить варіабельна. Її можна поділити на велику кількість груп – до 15. Прямий, з горбинкою, короткий, довгий, широкий, кирпатий тощо, що визначається також значною мірою спадковістю. Порожнина носа – cavitas nasii. Входом в порожнину носа є грушоподібний отвір. В ділянці входу маємо сіточку з волосинок – вібрісі. Щетина відіграє роль грубого фільтру. Передній відділ порожнини носа називається присідком. Він вкритий продовженням шкіри носа – багатошаровим плоским епітелієм. І відділяється від порожнини носа порогом – лімен. Далі слизова оболонка містить двохрядний миготливий епітелій. По-грецьки ніс – рінос. Звідси запалення носа – риніт. Рельєф носової порожнини досить складний. На бічній стінці порожнини носа розташовані раковини носа. Конха суперіор, медіа, інферіор. Верхня, середня та нижня, які обмежують носові ходи. Меатус, назі. Верхній, середній та нижній. Позаду раковин дуже короткий носоглотковий хід. Меатус назофарінгіус. Простір між кістковою носовою перегородкою і носовими раковинами. У вигляді щілини називається спільним носовим ходом. Меатус назі комуніс. З носовою порожниною мають зв'язок приносові пазухи. Сінус параназаліс. Так, верхньощелепна гайморова пазуха, сінус максиляріс, і лобова пазуха, синус фронталіс, а також передні і середні решітчасті комірки решітчастої кістки. Целлюла етмоїдаліс, антеріорес, етмедіа. Відкриваються в середній носовий хід. Клиноподібна пазуха, синус феноїдаліс, і задні решітчасті комірки целлюла етмоїдаліс, постеріорес, відкриваються у верхній носовий хід. Всі ходи і пазухи мають слизову оболонку, яка вкрита двохрядним миготливим епітелієм. Власне, цей складний рельєф носової порожнини і наявність пазух забезпечують зігрівання, зволоження та очищення повітря, яке поступає в нижні дихальні шляхи. Надмірна кількість судин може бути причиною носових кровотеч – епістаксіс. Описані вище особливості слизової оболонки відносяться до регіореспіраторія, але у верхній частині тут знаходиться також нюхова ділянка – регіоольфакторія. Людина відноситься до мікроосмічних істот, тобто таких, у яких слабо розвинений нюх. Площа нюхової ділянки по величині дорівнює всього 5 см квадратних. Це відповідає передньому кінцю верхньої носової раковини і невеликій ділянці на носовій перегородці навпроти. У тварин, які відносяться до макроосмічних істот, нюхова ділянка досить обширна. Наприклад, у собаки її площа складає близько 150 см квадратних. Тому для людини, на відміну від собаки, необхідно в 700 тисяч разів більша концентрація речовини
щоб можна було відрізнити її запах. З носової порожнини повітря потрапляє в глотку. Фарінкс – непарний орган, розташований в ділянці голови і шиї, який є частиною травної та дихальної системи. А глотка має 7 сполучень. З носовою порожниною через хоани – парне сполучення, з ротовою порожниною через зів, середнім вухом через отвір слухової труби, також парне сполучення, із травоходом та згортанням. Забудовою глотка поділяється на 3 частини – носова, ротова та гортанна частини глотки. Через ротову та гортанну частини їжа проходить в стравохід, а через носову та ротову частини глотки повітря потрапляє в гортань. Гортань або ж горлянка – ларінкс. Це орган, який відноситься до нижніх дихальних шляхів і досягає свого кінцевого розвитку в час статевого дозрівання. У чоловіків вона росте інтенсивніше і тому є більша за розмірами, ніж у жінок. Перед початком статевої зрілості у хлопчиків спостерігається різке посилення росту гортані. Причому в цей період у них різко змінюється голос, відбувається ламання голосу. Гортань у чоловіків на 1/3 більша, ніж у жінок. Довжина її у чоловіків в середньому 44 мм, а у жінок 36 мм. Вплив статевих залоз на гортань доводить те, що у євнухів голос стає подібним на жіночий. Розрізняють наступні частини гортані. Вхід в гортань – адітус ларінгіс, присінок гортані – вестібулюм ларінгіс, присінкова щелина – являє собою простір між присінковими складками, шлуночок гортані – вентрикулюс ларінгіс, заглибина між присінковою та голосовою складками. Голосова щелина – простір між голосовими складками. Підголосова порожнина. Гортань – порожнистий орган і має свій скелет, який складається з хрящів, які за своєю будовою є гіаліновими та еластичними. Є 3 непарні хрящі – щитоподібний, перснеподібний та надгортанник. І 3 парні хрящі – черпакуваті, ріжкуваті і клиноподібні. Найбільшим із них є щитоподібний, який складається з 2 пластинок. Цей хрящ можна пропальпувати. У чоловіків пластинки щитоподібного хряща зростаються під гострим кутом, який відкритий назад, утворюючи виражений гортанний виступ. Адамове яблуко являє собою вторинну чоловічу ознаку. Меншими за розміром є перснеподібний, черпакуваті хрящі, а також надгортанник. Останній міститься позаду від кореня язика і під час ковтання закриває вхід у гортань, завдяки чому їжа не потрапляє в дихальні шляхи. Черпакуватий хрящ має 2 відростки. Голосовий – місце прикріплення голосової зв'язки, а також м'язовий – місце прикріплення м'язів гортані, який розміщений латеральніше від голосового. Хрящі з'єднуються між собою за допомогою зв'язок та суглобів. Функціонально важливими є голосові складки, в товщі яких розміщені голосові зв'язки, що формують голосовий апарат.
Між голосовими складками знаходиться голосова щілина. Які є особливості будови голосової складки? Це наявність еластичної тканини, що формує еластичний конус, стінки якого складаються з ущільненої тканини і верхній край якого утворює голосову зв'язку – лігаментум вокаль, що натягнута між щитоподібним і черпакуватим хрящами і вкрита слизовою оболонкою з багатошаровим плоским епітелієм. На інших ділянках гортані слизова оболонка містить двохрядний миготливий епітелій. В гортані є 15 м'язів, і функціонально їх можна поділити на групи. М'язи, які змінюють ширину входу в гортань. М'язи, які розширюють і звужують голосову щілину. М'язи, які напружують і розслабляють голосові зв'язки. Продовженням гортані є трахея або ж дихальне горло – трахеа. Має форму трубки довжиною приблизно 13 см і лежить у порожнині шиї та грудній порожнині від 6-го шийного хребця до 5-го грудного хребця. Розрізняють наступні частини трахеї. Шийна – парс цервікаліс. Грудна – парс тораціка. Біфуркація або ж роздвоєння трахеї. Біфуркація трахеа. Місце поділу трахеї на головні бронхи. Трахея побудована з хрящових півкілець, які зв'язані кільцевими зв'язками із задньої перетинчастої стінки, що прилягає до стравоходу. Трахея забезпечує дихальну функцію проведення повітря. На рівні 5-го грудного хребця трахея ділиться на два головні бронхи – парні порожнисті органи. Правий бронх – коротший і ширший, лівий – довший і вужчий. Правий бронх є безпосереднім продовженням трахеї, тоді як лівий відходить від неї під кутом. Також на даному слайді ми можемо побачити різні варіанти поділу трахеї. Головний бронх входить у ворота легені і розгалужується на часткові бронхи – бронхус льобаріс, які, в свою чергу, розгалужуються на сегментарні бронхи – бронхус сегментаріс. Сегментарні бронхи діляться ще 6-10 разів. Бронх 6-10 порядку називається часточковим бронхом – бронхус льобуляріс. Часточковий бронх розгалужується на 12-18 кінцевих бронхіол – бронхіолі терміналіс. Хрящі та залози є останніми в часточковому бронху, а в кінцевих бронхіолах вони відсутні. М'язи є на всьому протязі бронхів аж до термінальних бронхіол. Розгалуження від головного бронха до кінцевої бронхіоли називається бронхіальним деревом – арбор бронхіаліс. Функція бронхів – це проведення повітря. Легені. Це парні паренхіматозні органи, розміщені в грудній порожнині. Кожна легеня має верхівку – апекс пульмоніс і основу – базіс пульмоніс, а також поверхні – реброву, діафрагмальну та медіальну. На медіальній поверхні розміщені ворота легень. У воротах легені знаходиться корінь легені – радікс пульмоніс. До складу кореня легені входять головний бронх, легенева артерія,
легеневі вени, бронхіальні артерії, бронхіальні вени, нерви, лімфатичні судини, а також бронхолегеневі лімфатичні вузли. Щілинами легені поділяються на частки. В лівій легені є одна коса щілина – фісура обліква, яка поділяє ліву легеню на дві частки – верхню – льобус суперіор і нижню – льобус інферіор. В правій легені є дві щілини – коса, фісура обліква і горизонтальна – фісура горизонталіс, які відповідно ділять праву легеню на три частки – верхню – льобус суперіор, середню – льобус медіус і нижню – льобус інферіор. Внутрішня будова легень. З точки зору внутрішньої будови частка – це частина легені, до якої підходить частковий бронх. В лівій легені головний бронх розгалужується на два часткові бронхи, в правій – на три. Кожна легенева частка складається з сегментів. Згідно міжнародної анатомічної номенклатури, в правій і лівій легені є по 10 сегментів. У зв'язку з практичними питаннями легеневої хірургії, легеневу тканину, згідно міжнародної анатомічної номенклатури, запропоновано ділити на окремі бронхолегеневі сегменти, кожен з яких вентилюється одним бронхом третього порядку. В правій легені верхня частка має три сегменти. Верхівковий сегмент S1, задній сегмент S2, передній сегмент S3. Середня частка має два сегменти. Бічний сегмент S4. Присередній сегмент S5. Нижня частка має 5 сегментів. Верхній сегмент S6. Присередній, основний або ж серцевий сегмент S7. Передній, основний сегмент S8. Бічний основний сегмент S9, задній основний сегмент S10. В лівій легені верхня частка має 5 сегментів. Верхівково-задній сегмент S1 плюс 2. Передній сегмент S3. Верхній язичковий S4. Нижній язичковий S5. Нижня частка має 5 сегментів. Верхній сегмент S6. Присередній, основний або ж серцевий сегмент S7. Передній, основний сегмент S8. Бічний, основний сегмент S9. Задній, основний сегмент S10. Основною структурно-функціональною одиницею дихальної паренхіми легені є ацинус – гроно, до якого належать дві дихальні бронхіоли, які відходять від однієї кінцевої бронхіоли. Їхні альвеолярні протоки та альвеолярні мішечки, сукупність більшої або меншої кількості ацинусів становить легеневі часточки. Слід відмітити, що в ацинусі розміщене альвеолярне дерево – арбор альвеоляріс, сукупність повітроносних структур, оплетених капілярами. В склад його входять дихальна бронхіола, альвеолярні проточки, альвеолярні мішечки, легеневі альвеоли, альвеолі пульмоналіс, випини стінки складових альвеолярного дерева. Легені виконують дихальну функцію, тобто функцію газообміну. Плевра. Плевра – це серозна оболонка, яка утворює замкнуті праву і ліву плевральні
порожнини. Плевра складається з двох листків, що переходять один в другий. Пристінкового плевра парієталіс і нутрищевого або ж вісцерального плевра вісцераліс. У пристінковій плеврі розрізняють реброву частину парс косталіс, що вкриває ребра з міжребровими тканинами, відділену від них внутрішньо грудною фасцією, діафрагмову частину парс діафрагматіка, яка через діафрагмову плевральну фасцію зрослася з верхньою поверхнею діафрагми, середостінну частину парс медіастіналіс, що прилягає до перикарда та інших органів середостіння. Нутрищева вісцеральна плевра щільно вкриває легені з усіх боків, за винятком воріт, де вона перекидається на корінь легені, огортає його, а потім переходить у середостінну плевру, утворюючи при цьому дуплікатуру, легеневу зв'язку, лігаментум пульмонале. Легенева зв'язка тягнеться від кореня легені донизу і присередньо, доходячи майже до діафрагми. Між пристінковою та нутрищевою плеврою є щілиноподібний простір – плевральна порожнина – cavitas pleuralis із незначною кількістю серозної рідини, що полегшує ковзання листків плеври під час вдиху і видиху. Верхня частина пристінкової плеври кожної плевральної порожнини, що покриває верхівку легені, називається куполом плеври. Біля місця переходу діафрагмової плеври в реброву та середостінну утворюється з кожного боку реброво-діафрагмовий, діафрагмово-середостінний і реброво-середостінний плевральні закутки рецесус плевраліс, в яких обидва листки плеври можуть прилягати один до одного. Найбільші закутки реброво-діафрагмовий та лівий реброво-середостінний відповідає локалізації серцевої вирізки. Їх називають також запасними кишенями. Отже, плевральний мішок має більші розміри, ніж легені. І навіть при максимальному вдосі він повністю не заповнюється. Простір в ділянці нижньої границі легені реброво-діафрагмальний рецесус костодіафрагматікус – найбільш важливий закуток, розвинений однаково з обох сторін. Закутки в основному мають значення лише при захворюваннях легень, таких як ексудативний плеврит та інші. Функція плеври. Вісцеральна плевра, в якій переважають кровоносні судини над лімфатичними, має функцію виділення. Секреторно. Парієтальна плевра, особливо в реберному відділі, має специфічні апарати для всмоктування рідини з серозних порожнин. Тут переважають лімфатичні судини над кровоносними та здійснюється функція резорбції. Середостіння медіастінум є комплексом огорнутих пухкою волокнистою сполучною тканиною органів, обмежених з боків середостінною плеврою, зверху уявною площиною, проведеною через верхній отвір грудної клітки, знизу діафрагмою, спереду грудиною з реберними хрящами, ззаду хребтом і головками, а іноді й шийками ребер. Висота середостіння спереду відповідає довжині тіла і ручки грудини, позаду – довжині грудного відділу хребта. Передньо-задній розмір середостіння збільшується в напрямку зверху вниз, у відповідності з тим, що лінія
яка з'єднує нижній кінець тіла грудини і тіла нижніх грудних хребців, значно більша лінії, яка з'єднує інцісура югуляріс з тілом першого грудного хребця. Згідно міжнародної анатомічної номенклатури, середостіння поділяється на верхнє і нижнє. Цей поділ здійснює умовна площина, яка проведена спереду між тілом і ручкою грудини в ділянці кута грудини, а ззаду доходить до міжхребцевого диску між четвертим і п'ятим грудними хребцями. У верхньому середостінні знаходяться наступні органи: тимус, трахея, стравохід, дуга аорти та її гілки, верхня порожниста вена, грудна протока, симпатичні стовбури, діафрагмальні та блукаючі нерви. Нижнє середостіння розміщене нижче вказаної площини і поділяється на переднє, середнє і заднє. Переднє середостіння. Спереду його обмежує грудина, а ззаду передня стінка перикарду, і знаходяться в ньому внутрішні грудні артерії, одноіменні вени і пригрудинні лімфатичні вузли. Середнє середостіння. В ньому знаходиться серце з перикардом. Внутрішньоперикардіальні судини, головні бронхи, легеневі артерії, діафрагмальні нерви, лімфатичні вузли. Заднє середостіння обмежене спереду задньою стінкою перикарда, а ззаду хребетним стовпом. В ньому знаходиться грудна, несхідна частина аорти, непарна і півнепарна вени, симпатичні стовбури, десята пара черепних нервів, нутряні нерви, грудна протока, стравохід, лімфатичні вузли, нижня порожниста вена. Переднє і заднє середостіння між собою не з'єднуються. Особливо чітко вони розділяються в нижньому відділі, де є фасціальна перетинка, яка покриває біфуркаційні лімфатичні вузли і йде зверху вниз від біфуркації трахеї між травоходом і перикардом, латерально переходячи в легеневу зв'язку лікаментум пульмоналі, що тягнеться до діафрагми. Середостіння, розділяючи легені, в той же час є ніби перегородкою між серозними порожнинами. Таким чином, з кожної сторони від середостіння утворюється окремий простір, який вкритий пристінковою плеврою і містить в собі легені. Філогенез дихальної системи. Процес дихання у тваринному світі здійснюється різними способами. Головну роль в цьому процесі відіграє зовнішня поверхня тіла, а саме у протозоа найпростіше газовий обмін здійснюється за допомогою зовнішнього шару протоплазми – ексоплазма. У метазоа – нижче, завдяки ектодермі та її похідним. Пізніше, поряд зі збереженням шкірою дихальної функції, зокрема у амфібій, розвиваються, в залежності від життєвого середовища тварини, органи дихання двох типів. Перший тип – зяброве дихання. Первинна, більш рання форма, представлена зябрами. І другий тип – легеневе дихання, пізніше набуте і більш досконале, представлене трахеєю, бронхами та легенями. Зябри – бронхія. Це ніжні, різноманітної форми вирости шкіри або ж вирости слизової оболонки, зовнішні і внутрішні зябри. У хребетних тварин, риб,
Є зябровий апарат, а отже в них існує зябровий тип дихання. Його суть полягає в тому, що є щілини між зябровими дугами, а в них розміщені зяброві пелюстки, які мають дуже добре розвинену капілярну сітку. Вода потрапляє в рот, проходить через щілини між зябрами, де адсорбує кисень, розчинений у воді. Легені найпростішої форми мають подібність з мішком, порожнина якого, з'єднуючись з навколишнім середовищем, містить в собі повітря. На внутрішній поверхні цього мішка можуть розвиватись складки, які збільшують дихальну поверхню. Отже, в першому випадку поглинається кисень, який розчинений у воді. В другому – кисень з повітря. При цьому органи дихання тісно пов'язані з кровоносною системою. І в зябровому апараті, і в легенях розвивається густа сітка капілярів, а повільний ток крові забезпечує правильний газовий обмін. Отже, можемо зробити висновок, що нижче мають загальний тип дихання. У кишково-порожнинних холіентерата органи дихання ще не розвинені, і функцію дихання бере на себе вся поверхня тіла. Частково може брати участь і гастроваскулярна система. Органне дихання вперше з'являється у черв'яків. У них розвивається особливий орган дихання – зябри, про який уже згадувалось вище. У комах дихальний апарат представлений дихальними трубочками – трахеями. Останні відкриваються на шкірні покриви отворами – стігмата, які розгалужуються по всьому тілу, подібно до кровоносних судин. У молюсків є як внутрішні, так і зовнішні зябра. У хордових є два типи дихальних органів – зябри і легені. Причому в обох випадках розвивається велика дихальна поверхня. І кров, яка циркулює судинами, відділена від середовища, що має кисень, вода чи повітря, тонким проміжним шаром тканини. У ланцетника амфіоксус зябровий апарат примітивний. Зябрів є багато, близько 100, але будова їх проста. Зябровий апарат кишки складає майже половину довжини всього тіла. Спереду відкривається ротовим отвором, а в боки – зябровими щілинами, до 100, які ведуть в навколо зябровий простір. У круглоротих циклостома зябрових щілин є значно менше – 6-7, але окремі зябра більш складні і мають більшу поверхню. У селахій – селахія – закладається максимум 8 зябрових щілин, які відкриваються назовні окремими отворами. У ланоїдеї і телеостеї зяброві перегородки редукуються, і зяброві пелюстки розміщені безпосередньо на дужках. Останні розвинені в кількості 4 пар. Весь цей зябровий апарат захищений зябровим покривом. У двояко дихаючих діпної є 5 зябрових щілин, але поряд з цим в них є також і легені. У зародків амфібій, як і у риб, проходить закладка 5 зябрових кишень. Але в подальшому зберігаються тільки щілини, між якими розвиваються 3 пари розгалужених зовнішніх зябр. Тобто у амфібій зябровий апарат функціонує у формі личинок.
Під час метаморфози відбувається редукція зябер. На зміну їм з'являються легені, які функціонують у тварин. Починаючи з рептилій, зябровий апарат повністю відсутній. У саякропсіда і мамалія зябровий апарат є тільки в зародковому стані, у вигляді зачатків зябрових щілин і дух, які потім редукуються. У плазунів, птахів і у савців розвиваються легені, а зябровий апарат є тільки в зародковому стані. Дуже цікавим анатомічним утвором у риб є плавальний міхур – везіка мататорія. Плавальний міхур містить повітря і деколи з'єднується з травоходом через дуктус пневматікус, але функціонально не зв'язаний з диханням. Розвивається як дорзальне вип'ячування головної кишки. Спостерігається у більшості риб і виконує роль гідростатичного апарату. Надає тілу тварини у воді певного положення, хоча і не є органом абсолютно необхідним для плавання. У селахі він відсутній. Іноді може функціонувати як додатковий орган дихання. Отже, виходячи зі сказаного вище, можна зробити висновок. У всіх хребетних закладаються обидва типи дихання – зябровий і легеневий. Але потім залишається в залежності від середовища життя тільки один – або зябровий, або легеневий. Особливий спосіб дихання у китоподібних. У них є легені, і дихають вони атмосферним повітрям, хоча і живуть у воді. Ніздрі розташовані в тім'яній ділянці. Вони можуть на один дих вдихнути біля 14 тисяч літрів повітря і потім зануритись на 1,5-2 години під воду без дихання. Цей запас повітря не може забезпечити всю масу тіла, тому що в м'язах китоподібних багато міоглобіну, який має здатність утримувати кисень. Тому вони, перебуваючи на поверхні, відкладають кисень в м'язи, як додаткові його запаси. А 14 тисяч літрів використовують для забезпечення киснем центральної нервової системи. Онтогенез дихальної системи. На четвертому місяці внутрішньоутробного розвитку з дивертикула бічної стінки носової порожнини розвивається верхньощелепна пазуха. Після народження розвиваються решта пазух, зокрема лобова до 3 років, клиноподібна до 4-6 років, решітчаста до 9 років. Гортань і трахея закладаються на 3-му тижні внутрішньоутробного розвитку із верхньої частини непарного мішкоподібного випинання вентральної стінки передньої кишки. Епітелій та залози гортані розвиваються з ентодерми, всі інші шари стінки – з мезенхіми. Трахея розвивається з переднього відділу первинної кишки, з первинного гортанно-трахеального виросту вентральної стінки глотки. На 5-му тижні внутрішньоутробного розвитку утворюються два повздовжні гребінці, які формують повздовжню перегородку, що розділяє трахею та стравохід. Порушення цього процесу призводить до виникнення атрезії стравоходу та трахеострохідних нориць. Бронхи розвиваються з переднього відділу первинної
кишки. На четвертому тижні внутрішньоутробного розвитку з вентральної стінки глотки утворюється гортанно-трахеальний виріст. Цей виріст має два потовщення на кінці – міхурці. Міхурці перетворюються в бронхолегеневі бруньки, з яких розвиваються бронхи і легені. Бронхи, зокрема, виконують дихальну функцію – проведення повітря. Легені розвиваються з переднього відділу первинної кишки – з бронхолегеневих бруньок. У розвитку легень виділяють 4 періоди. Перший період – псевдогландулярний період. Триває з 5 до 16 тижня внутрішньоутробного розвитку, коли відбувається формування бронхіального дерева, а саме розгалуження бронхів до термінальних бронхіол. Другий – канальцевий період. Триває з 16 тижня до 26 тижня внутрішньоутробного розвитку. В цьому періоді відбувається розвиток дихальних бронхіол та альвеолярних проток. Третій період – це період термінальних мішечків. Триває з 26 тижня до 8 місяця внутрішньоутробного розвитку. В цьому періоді відбувається формування примітивних легеневих альвеол, виставлених епітелієм першого типу. Ці епітеліальні клітини не продукують сурфактант. Проте на цьому етапі розвитку встановлюються зв'язки з капілярним руслом. Внаслідок тісного контакту епітеліальних клітин стінки альвеоли з капілярами формується повітряно-кров'яний аерогематичний бар'єр, завдяки чому вже семимісячні новонароджені можуть дихати. У легенях можливий газообмін. Четвертий період – альвеолярний. Триває з 8 місяця внутрішньоутробного розвитку до 10 років життя. В цьому періоді відбувається активний розвиток альвеол. За 1-2 місяці до народження епітеліальні клітини першого типу, які вистеляють альвеоли, стоншуються, замінюються епітеліальними клітинами другого альвеолярного типу, що продукують сурфактант. До народження легені заповнені рідиною, що містить слиз та сурфактант, з високою концентрацією хлоридів. Сурфактант утворює фосфоліпідну плівку на внутрішній поверхні альвеол. З початком дихання рідина всмоктується. Завдяки плівці зменшується поверхневий натяг при контакті альвеоли з повітрям. Альвеоли не спадаються. Повністю зрілі легені у новонародженого відсутні. Ріст легенів відбувається, власне, за рахунок збільшення кількості структур альвеолярного дерева, зокрема альвеол. На момент народження нараховується лише 1/6 альвеол від кількості альвеол у легенях дорослої людини. Аномалії внутрішньої будови легень. До аномалій внутрішньої будови відносяться кістозна хвороба. Цим терміном позначають багаточисленні вроджені кисти у багатьох органах, в тому числі і в легенях. Ця аномалія легень несумісна з життям. Якщо дитина навіть виживає при незначному ураженні, то все одно в подальшому приєднуються інфекції і виникають фіброзні зміни в легенях. Дрібні кістозні утворення клінічно не дають про себе знати протягом тривалого часу. Наступне – це вроджені лімфангоектазії. Це вроджені розширення лімфатичних судин. Лоуренс в 1959 році спостерігав у 13 мертвонароджених і новонароджених дітей збільшення числа і розмірів лімфатичних судин
легень. Лімфатичні судини розташовані, як і в нормі, під плеврою, в міжчасточкових прошарках і навколо кровоносних судин, і досягають діаметра 1-2 мм, а при розрізі мають вигляд дрібних кист. Вони вистелені ендотелієм і сполучаються з нормальними лімфатичними судинами. Дана аномалія, очевидно, пов'язана із збереженням ембріонального типу будови лімфатичної системи. Також до аномалії дихальної системи відносять включення позалегеневої тканини. Описані спостереження, коли всередині легеневої тканини знаходили тканини іншого походження, такі як розсіяні пучки м'язової тканини. У деяких аненцефалів знайдена мозкова тканина, або ж тканина, що по своїй будові нагадує внутрішні шари кори наднирників. Респіраторний дистрес-синдром (РДС) або хвороба гіалінових мембран – це відсутність або недостатня кількість епітеліальних клітин другого типу в альвеолах, внаслідок чого недостатня кількість сурфактанту. І як наслідок відбувається колапс альвеол. Легені не розправляються, не дихають. 20% новонароджених дітей, які помирають, власне, через респіраторний дистрес-синдром. Наступна аномалія – це ектопія легень. Ектопічні легеневі частки, які виникають з додаткових бронхолегеневих бруньок передньої стінки переднього відділу первинної кишки і розвиваються незалежно від основної дихальної системи. Вони можуть починатися від трахеї або навіть від стравоходу. Також до патології дихальної системи відносять аномальне галуження бронхіол або ж повну відсутність легень. При написанні лекції були використані наступні джерела літератури. Дякую за увагу!